Буквально на прошлой неделе На минулому тижні завершилося практичне навчання усього оперативного персоналу як першого сховища відпрацьованого ядерного палива, так і другого. Завданням цього практичного навчання було збереження і підтримка раніше здобутих знань, умінь та навичок. Необхідність цього практичного навчання обумовлена значною перервою у роботі з підготовки палива до довготривалого зберігання. Персонал не втратив свої навички і готовий до відновлення робіт з перевезення палива і готування цього палива до довготривалого зберігання. Як тільки буде дозвіл, ми готові відновити роботу з перевезення палива, і вся ця робота буде у повному обсязі відповідати тому, що ми робили до 23 лютого. В повній мірі відповідати той діяльності, яка була до 23 февраля. На ХАЯТ-2 вони заходили тільки на промплощадку. На СВЯП-2 вони не заходили, лише на промисловий майданчик. У самі приміщення, де відбувається процес підготовки палива до зберігання, вони жодного разу не заходили. Не знаю, у чому причина, але, скоріш за все, вони боялися радіаційної обстановки у цьому об'єкті. Тобто багато знаків радіаційної небезпеки їх зупинили. Перш за все перевірялися на цілісність печатки МАГАТЕ. Оскільки ми знаємо, що було повне знеструмлення станції під час перебування окупаційних військ Росії, зв'язок з МАГАТЕ було втрачено. Зв'язок працював через інтернет, а оскільки електроенергії не було інтернету, а відтак і зв'язку. Перевірявся належний стан обладнання та його наявність. Також перевірялися записи у оперативних журналах та записи у самописцях. Є система контролю і управління, яка безперервно пише усі основні технологічні параметри. Тобто перевірялося, чи за цей період не було ніяких порушень експлуатаційних меж безпечної експлуатації. Усі перевірки показали, що стан об'єктів був регламентним, і усі параметри знаходилися у рамках експлуатаційних меж. Параметри знаходилися в експлуатаційних пределах. По плану у нас було, перевозити. Так, згідно з планом, у нас було перевезення 186 відпрацьованих тепловидільних збірок на місяць. Ці плани, на жаль, порушені. Ми втратили доволі багато часу і продовжуємо втрачати. Ще раз наголошу, що наші об'єкти пройшли повну перевірку обладнання і систем, за результатами якої було складено акти готовності об'єктів. Також персонал пройшов практичне навчання. Ми вже декілька разів писали обґрунтування того, що перевозити і готувати паливо до зберігання наразі може бути більш безпечним, ніж зберігати його у сховищі номер 1. Оскільки СВЯП-2 і вагон-контейнер, у якому перевозиться паливо, мають значний запас міцності. Це нові об'єкти, нове обладнання, і вони передбачають усілякі запроектні події. Ми готові до відновлення перевезення і готування палива до зберігання, можна сказати, практично із завтрашнього дня. Можна сказати, практично з завтрашнього дня.